Про пошук тих, хто з них безвісти, будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Віталія Назаревич, представниця громадської організації «Мирний берег». Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Дякую, вітаю. Перш ніж почати наше обговорення, хоча б ви, в принципі, розповіли про роботу організації, бо знаю, що вона вже давно діє в Україні. Розкажіть детальніше. Громадська організація «Мирний берег» функціонує з 2015 року, і діяльність організації якраз була спрямована на інформування, на допомогу родинам загиблих в таких незрозумілих, проблемних питаннях. Ми їх спрямовували, в які державні органи варто звернутися, які дії необхідно вчинити. Плюс допомагали знайти інформацію з загальних джерел для того, щоб віднайти зниклих безвісти, щоб оформити статус для рідних, щоб отримали вони всі ті юридичні наслідки, змогли оформити їх і правильно проконтактувати з державою у зв'язку з отриманням цього статусу і всіх тих пільг чи наслідків, які з цього випливають. Великим досягненням громадської організації є створення інформаційної бази. Це якраз є серце громадської організації, збір інформації, яка зібрана з різних джерел. Вона є багатосторонньою, вона має всередині багато зв'язків між собою і дає в такому швидкому часі можливість побачити цільну картинку по особі, відслідкувати, наприклад, зникнення цієї особи, показати, де в яких структурах ще не проінформована держава, куди треба звернутися, яку інформацію можна отримати. І в цілому є дуже таким зручним інструментом для пошуку осіб зниклих безвісти. За цей період, поки створювалася інформаційна база, надавалася, є певний досвід, яким хочеться ділитися, і є навіть потреба є ділитися. Єдине, що немає на даний час ресурсів для от такого обміну інформації для допомоги людям. Немає фінансових ресурсів, немає людських ресурсів. Коли ці три елементи з'єднаються, організація зможе запрацювати на повну силу. Але при цьому я хочу зауважити, що громадська організація не займається, власне, пошуком безвісти зниклих. Це є інформаційна правова допомога людям. А пошуком у нас в державі повинні займатися, власне, державні органи. Тому я просто не хочу, щоб глядачі подумали, що ми беремо на себе цю функцію. Ми лише є допомогою, а все ж таки ця функція покладена на державні органи і повинна її робити держава. І це регламентовано нашими нормативними актами в нашій державі. Але ви говорили до ефіру, що людям з військкомату, наприклад, надходить повідомлення, що людина зникла безвісти. І вже у вашій базі та людина, наприклад, може знайти, що станом на сьогодні той-то військовий є у полоні. Правильно? Тобто у вас може бути навіть така інформація, якої немає у державних структурах, чи так, її якось легше отримати? Ні. Справа в тому, що з початком війни, коли було проаналізовано ситуацію і оцей досвід, як його можна, коли ми зрозуміли, що не можна зараз допомогти всім фізично, але можна допомогти інформаційно, то було поставлено завдання створити сайт. І от на даний час організацією створено сайт, який збирає інформацію з різних джерел і допомагає в пошуку людей. Цей сайт збирає, в першу чергу, заяви про зникнення людей безвісти, в другу чергу аналізує і так само дублює на сайті списки евакуйованих осіб з різних джерел, як волонтерські, так Червоного Хреста, так і державні списки, які формуються. Так само збирається інформація по полонених з різних джерел, офіційних, неофіційних. І збирається інформація про, наприклад, отримання гуманітарної допомоги людьми в Маріуполі. Хто займається пошуком, в кого там зникли рідні, вони самі шукають цю інформацію в різних групах, в різних каналах, де тільки можуть, самі опрацьовують її. На сайті зараз створена можливість, ввівши прізвище, сайт видає інформацію, що от за таким прізвищем є серед евакуйованих або є серед отримувачів гуманітарної допомоги. Окремо треба проглядати за прізвищем інформацію по полонених. І от це
цей випадок, який я розповідала, що людина перед тим подала до нас заявку про зникнення особи і через кілька днів написала, що дякую вам, я в іншому, ну, створені профілі полонених, вони не є загальнодоступні. Сайт намагається захистити інформацію і показувати тільки за конкретним прізвищем і іменем інформацію. І от люди впізнали полоненого, і це для них була радість, що він живий, що все-таки є надія, що вони з ним зустрінуться. От. Але, як я вже говорила, наша функція інформаційна. І далі йдуть наступні кроки. Це вже кроки, які пов'язані з нашою державою. Тому що коли людина знаходить полоненого, знаходить інформацію про полоненого, обов'язковий наступний крок – це повідомити наш об'єднаний центр з пошуку та звільнення полонених про те, що ця особа полонена, і звернутися до нього з заявою, включити таку особу в списки на обмін полоненими. От. Це будуть перші кроки, які, ну, ніби потрібно зробити рідним полоненого. Якщо говорити про людей, які безвісти зникли, наприклад, тут є родичі, вони мають інформацію, що цієї людини от немає, не виходить на зв'язок тиждень чи два. Що їм робити? Який має бути їхній алгоритм дій? Є тут, він ніби спільний, але він не один алгоритм. Тому що є безвісти зниклі цивільні особи, а є військові особи. Коли військові особи, ви знаєте процедуру, ми, ну, не будемо в неї заглиблюватися, тому що зараз ми про ті процедури військові не говоримо. Залежить від строку зникнення військового цього. Зараз вже подаються оголошення, в тому числі і на наш сайт, про зникнення військових. От. Чекаємо інформацію обов'язково від військових, як обліковується він у військовій частині. Тому що це зараз військові взяли на себе зобов'язання по цих людях. От. Має прийти інформація по них. Окремо потрібно моніторити оці списки полонених, дивитися відео, звіряти фотографії і самим шукати. Тому що, ну, держава на сьогодні день не може забезпечити оцей пошук і, ну, виявлення. І навіть не завжди, це ж не є офіційні списки, які йдуть відповідно до міжнародних конвенцій з російського боку. От. Тому що Росія ігнорує всі правила ведення війни і вона воює, ми знаємо, як цинічно і зухвало. От. Тому тут вже йде більш функція рідних знайти, чи дійсно ця особа в полоні, і знайти її можна як по цих фотографіях і відео, які підписані. Так само є ж багато дуже відео, які не підписані, перелік іде колона осіб, і от можуть виявити серед них. Тоді варто ідентифікувати, от сказати, що от на цьому відео є наш рідний, ми його впізнали, занесіть його, будь ласка, в списки полонених і визнайте його полоненим, поставте на обмін. От, це така. Якщо про військових, а якщо так. Про цивільних людей? В цивільних людей теж є два напрямки. Перший, наприклад, я зустрічаюся з оголошеннями про насильницькі зникнення цивільних осіб. Тобто, коли рідні чи знайомі пишуть, що приїхали невідомі в російській формі, невідомі колаборанти, які співпрацюють з загарбниками, і забрали цивільну особу. Чи сусіди сказали, що під'їхали, забрали, посадили в автомобіль. Тобто ми розуміємо, що їх забрали кудись там в полон. Тут в даному випадку є окремі організації громадські, які теж ведуть облік цих осіб, але це теж є підстава звернення до, в даному випадку це вже буде лінія поліції про зникнення цієї особи. Тобто звернутися можна з заявою за таких обставин про зникнення цієї особи. Окремо є, коли такі люди телефонують. От я зустрічалася з оголошенням, де люди, ну, рідні пишуть, що людина зателефонувала з її номера, телефонували, або людина телефонувала з території Білорусі, повідомила, що вона в полоні, і щоб рідні знали, що живий, але в полоні. Тоді так само звертаємося в центр, об'єднаний центр з пошуку та звільнення полонених, про те, що це людина в полоні, є відомості, підтверджуємо це, додаємо і просимо включити в списки повернення їх. Чи багато таких людей, які от цивільних, які перебувають в полоні?
десятки, сотні, по скільком надходить до вас інформації? Я не можу сказати конкретно, тому що ми не займаємося обліком і ми не опрацювали ще весь масив. Зрозуміло, я розумію, але їх до вас дуже багато. Дивіться, через мене на даний час на нашому сайті внесено власне заяв більше 4000. З тих заяв було 60 про те, повідомлення про те, що людину забрали отаким чином. От. Наскільки... Яка доля інших, не зрозуміло. Так, яка доля інших, бо це ми не знаємо. Принаймні, про тих 60 ми точно знаємо, що це було насильницьке вивезення. Хто з них в полоні, хто, яка доля чекала саме цих, ми теж не знаємо. Ми просто збираємо зараз інформацію. Далі це вже можуть сказати люди на місцях вже трошечки конкретніше. Якщо, наприклад, подали заявку, що людина зникла, після цього з'являється інформація у родичів, що от вона загинула і є вже підтверджені факти, вона знову ж таки вас про це повідомляє, правильно? Ми просимо. Ні, скажімо так, це ж не є обов'язок повідомити. Багато хто повідомляє. Дуже приємно отримувати, що був військовий, якого я вносила, і там на початку березня зник. І от вчора, майже місяць часу, вони прислали повідомлення, що він вийшов на зв'язок. Тобто за такий навіть великий проміжок часу людина вийшла на зв'язок. Але це не є обов'язок, і ми не можемо нікого заставити. Ми просимо повідомляти про такі обставини, але це не завжди. Але насправді, якщо є такий факт, що за цілий місяць людина вийшла на зв'язок, то є надія, і її людину тоді потрібно шукати, сподіватися і добиватися необхідної інформації, правильно? Так, але це навіть не тільки інформація. Я хочу ще зауважити, що все-таки цей більш такий тривалий термін, він свідчить, що щось не так з тою людиною. І я би радила за тиждень, за два, якщо військові, це трошечки більший термін, якщо це цивільні особи, і це не Маріуполь, скажімо так, тому що Маріуполь там своя ситуація, якщо це от звільнені території, все-таки людина не вийшла на зв'язок, звертатися в органи поліції з заявою про зникнення особи безвісти, наводити ці дані, тому що в подальшому це матиме юридичні наслідки для цих рідних, які заявили. Ви кажете, що в окупованих територіях, наприклад, в Маріуполі, там якась інша система, правильно? Не система, ситуація. Тобто, скажімо, людина може бути жива, в них же ж там немає світла, в них немає води, в них, тобто вони навіть зарядити телефон не можуть. В багатьох ситуаціях вони гублять телефони, вони можуть залишатися, тому що їх постійно обстрілюють, вони можуть залишатися в тому будинку, який обстріляли, добре, що люди змогли вибігти, перебігти в інше бомбосховище захватити. Тобто телефони можуть бути втрачені. І за таких ситуацій це не є доказом того, що людина загинула. Тут більше я би звертала увагу по Маріуполі на перевірку списків евакуйованих осіб і списки людей, які отримують гуманітарну допомогу в Маріуполі. Чи багато є до вас запитів щодо пошуку дітей? По Маріуполю дуже багато сімей, в тому числі і дітей. Конкретно по дітях, я не можу сказати відсоток, але є не наполовину. Це явно не наполовину, це, можливо, 10-12% серед загальної маси – це діти. Йдеться, власне, в першу чергу і про звільнені території, правильно? Чи так, загалом? Так. Тобто ми збирали інформацію і по Київській області, і по Харківській області, і по Маріуполю, Донецька, Луганська, загалом. Більше це Маріуполь, Київська, Харківська область. Ми з вами перед ефіром обговорювали цю ситуацію, і я вже розповідала вам, що обов'язково розповім телеглядачам, що до нас зателефонували ті люди, які приїхали з Бучі сюди, встигли вчасно евакуюватися, і на тих фотографіях, які викладали, вони побачили мертвою свою сусідку. І вони хотіли допомогти, ідентифікувати її в першу чергу, і, в принципі, були готові там взяти на себе якісь витрати щодо, можливо, поховання, чи ще чогось такого, і вони просто не знали, куди звертатися. І ніби десь там не могли дотелефонуватися в поліцію, вже потім зв'язалися. Але як тоді правильно діяти тим людям, можливо, ви роз'ясните? Дивіться, як правило, зараз є окремі канали, де публікують фотографії загиблих.
ну, і цивільних осіб для їх ідентифікації. Процедура виглядає приблизно так, що біля, коли забираються тіла померлих, їх передають органам поліції, а потім вони фіксують факт, тому що це факт смерті, вони порушують по факту смерті кримінальну справу. І далі повинні з'ясувати. Передається тіло судмедекспертам, щоб встановити, яка була причина смерті. Чи це насильницька причина, чи це, ну, якась фізіологічна. І вже по цьому далі все-таки там має бути сформована кримінальна справа. Тобто це питання Національної поліції, і однозначно треба звертатися до органів Національної поліції. Найкраще, найефективніше – це звертатися до органів на місцях. Коли ми, ну, от іде... На місцях йдеться про те, що якщо люди в Луцьку, то все одно телефонувати в київську поліцію чи в місцеву? Передбачено, що через місцеві можна подати ці заяви. Я не можу сказати, наскільки це ефективно працює в цей час. От. Чи є внутрішні документи, які не дають можливості. В мирний час це повинно було працювати. В мирний час можна було подати таку заяву і в будь-який орган, який є найближчий, зателефонувати на 102, звернутися з заявою, по пошті направити, по електронній пошті направити. Тобто були ці всі способи, працювали. Як працює зараз, я думаю, що це до представників Національної поліції, мабуть, запитання. От. Але однозначно звертатись до державних органів, тому що громадські організації – це не компетенція громадських організацій, це компетенція державних органів, тому що кожна загибла людина – це є громадянин держави, це громадянин держави Україна, в нього є, були обов'язки і права, і вони, його смерть породжує певні правові наслідки, як для держави, так і для родичів. Ну, і, наприклад, якщо говорити міжнародні судові інстанції, якщо відкрито кримінальне провадження, доведено, що смерть там була насильницьким шляхом, чи вбили пострілом, чи ще щось таке, то є ще одним там доказом для суду в Гаазі чи тому подібного. Але чому дуже часто думають, що волонтери можуть допомогти, чи якісь такі люди? Ми знаємо, що з початку війни діяло багато таких громадських організацій, чи, в принципі, організацій, там, як «Чорний тюльпан», ще щось, які шукали дійсно на сході України тих, хто загинув. Тобто зараз ці організації тільки допомагають, наскільки я розумію, державі. Вони і раніше допомагали, вони не брали на себе. Тобто факт виявлення, те, що їх пускали на ці території і вони могли виявити ці тіла, вони зобов'язані все одно були їх потім передати державним органам, сконтактувати для того, щоб ідентифікувати ці тіла. Для ідентифікації тіл у нас в державі є теж своя процедура. Тобто відбираються ДНК-тести, якщо немає свідків, які не можуть опізнати ці тіла. Далі є по кожному такому тілу формується номер, є база спеціальна створення таких неідентифікованих тіл. І по не, ну, вже по цій базі, потім теж, коли звертаються рідні, здають ДНК-експертизи, йде звірка цих результатів ДНК-експертиз, йде визначення ймовірності співпадіння. Зараз обов'язково, ну, ці ДНК-експертизи відбирають, зразки відбирають у загиблих. І зараз є ще інша ситуація. Зараз немає можливості зберігати ці тіла. Їх дуже багато і, ну, обладнаних приміщень, ну, ми розуміємо, не буде. Тому їх захороняють на тому місці, біля тих місць, де їх знайшли, як правило. От. Якщо є в такий швидкий час можливість зв'язатися з родичами, родичі вийшли на зв'язок, сконтактувалися, тоді вже зв'язуються і передають рідним. І я наголошую, що громадські організації в цьому процесі, вони допомагали знайти, перевести, можливо, в якомусь моменті. Але фіксацією всього цього, ну, процедури, що особа загинула, от, експертиза причини смерті, це все державні органи займаються. І тут не можна опускати. Це дуже важливий елемент, і він повинен бути дотриманий. Це теж напрямок нашого консультування, що обов'язково повинно бути зафіксовано державними органами. Факт зникнення безвісти, має бути заява від рідних чи від знайомих. От, факт смерті, тому що тіло просто так не видають. І це, ну, залишки людини, в яких є теж, в рідних є права на поховання померлого, воно видається тільки за заявами рідних, під певні документи. І це теж не є така проста, як здається, процедура. Просто насправді дуже страшні речі зараз обговорюємо. І ще те, що нещодавно у ЗМІ обговорювали, це коли
рідні бачили, як вбивали там їхніх дітей, їхнього чоловіка, як оця жінка розповідала. І вона каже, що тоді їй вдалося врятуватися, втекти, евакуюватися, але зараз вона не може знайти тіла, хоча вона знає, що він помер. То як, але хоче знайти, хоче поховати. То їй так само звертатися з заявою в правоохоронні органи, так, за таким самим принципом це відбувається. Так, тільки там, просто тому що ці тіла, значить, зберігали, ну, скажімо так, вони фіксуються, обов'язково йде, видається, коли люди виїжджають в ці місця, коли поліція виїжджає, їм видається темні пакети для збирання залишків, і їде судмедексперти, які відбирають зразки і, ну, проводять потім ідентифікації цього всього. Це все фіксується на відео, присвоюється номер тілу. І далі є канали, ну, вони є відкриті, є закриті в поліції, де є фотографії. І, скажімо, звернувшись в органи поліції, людина пояснює, що загиблий був приблизно в такому-то районі, ось такі-то ознаки, і вже по цих ознаках, по фільтрах вони можуть визначити приблизне коло осіб, показати рідним фотографії. Тоді вже впізнання йде по фотографіях. Я думаю, що на даний час, там вже трошечки часу пройшло, ті тіла лежали, їх не можна було далі зберігати, вони вже захоронені. От. Тобто ідентифікація буде по фотографіях. Ще хочу... Або по ДНК-експертизі. Ще хочу вас перепитати. От ви кажете, що захоронюють недалеко від тих місць, де загинули люди, правильно? Потім міста будуть відбудовувати, будуть приїжджати люди, які вчасно евакуювалися. Тоді буде відбуватися ексгумація цих тіл, перепоховання. Як це відбувається? Я не можу цього сказати. Я можу сказати тільки одне, що на органи місцевого самоврядування, зараз на військовій адміністрації, покладено функції про визначення ділянок, де буде захоронення. Тобто це захоронення отак самовільно відбувалося тільки під час окупації. Так як зараз окупація в Маріуполі, так як була окупація в Київській області, тому людей хоронили на своїх там ділянках. От, оці захоронення, про які говорю я, тіл, які вже пройшли експертизу, зафіксовані, це відбувається державними органами, відповідно до врегульованих в нашій державі процедур, і на територіях, які виділила місцева влада. Як далі буде з цими територіями? Є багато міст в нас в Україні, де цвинтарі серед міста, включаючи той самий Львів. І це буде місцева влада вирішувати, чи буде ексгумація, чи буде звернення рідних на ексгумацію, якщо, скажімо, ідентифікують вони це, чи куди вони захочуть перепоховати, чи як з прахом що зробити. Не можу дати відповідь на це, але напрямки, от скажу, це контролює в нас держава. Хочу повернутися ще до вашої роботи, до тих заявок, з якими звертаються люди безпосередньо. Чи зменшується нині їхня кількість? Ні, зараз збільшується, ну, те, що бачу я, збільшується кількість заяв по військових. От. Тобто наплив по сходу України такий, як і був, він продовжується, я не бачу по ньому спаду. По Києву я бачу дещо спад по Харкову, Києву. От. А по військових навпаки збільшується. Ну, але... Хочу закінчити, не можна сказати на позитивній ноті, але історія, яку ви розповіли, що місяць не було військового зв'язку і все, і його вдалося знайти, все-таки дає надію тим, хто, можливо, зараз розшукує якогось свого родича, чи знайомого, чи сусіда, і вже буде знати, що є такий сайт. Ще раз скажіть, як туди зайти, щоб правильно знайти і переглянути інформацію? Сайт знаходиться за адресою missing.com.ua, називається «Повернись». В загальному пошуку він новий, він так зразу не піднімається, його не так просто знайти, але оцю адресу missing.com.ua, я вам залишу її ввести в рядочок пошуку, і тоді ви заходите на сайт. Ми додаємо інформацію в різні пошукові групи про цей сайт, і от до нас приходять з пошукових груп. Це насправді, ну, концентрат такої різної інформації, і значно полегшується пошук по різних напрямках, які так людині доведеться там до доби часу самому шукати, знаходити навіть.
Сподіваємося, що інформація була дуже корисною для людей. Якщо дійсно необхідно розшукати когось знайомого чи близького, вони скористаються тим сайтом. І дуже сподіваюся, що в людей все вийде і вони знайдуть свою близьку людину. Дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостею студії була Віталія Назаревич, представниця громадської організації «Мирний берег». Все буде Україна, бережіть себе!